Згадаємо Лобановського і поговоримо про сьогоднішні футбольні справи з нашим гостем, легендарним спортивним коментатором Валентином Щербачовим. Вітаю вас, пане Валентине. Вітаю усіх телеглядачів у нашій студії. Так. Що ж, Валентин Васильович, ви неодноразово зустрічалися з Валерієм Лобановським. Яка була, можливо, найважливіша зустріч, яка вам запам'яталася найбільше? Ну, перше, це наша суперечка, з якої почалася ера такої взаємної поваги. Тому що Валерій Васильович страшний, ну, він не любив, коли в його справи хтось там влазив, грубо кажучи. Але тут така річ була. Це був 74-й рік, київське «Динамо» підніматися почало, Васильєвич Лобановський. Цікавість величезна, і для центрального телебачення, тоді для програми «Время» треба було зробити сюжет про те, як готується київське «Динамо» до нового сезону. Уже «Спартак» заявився на програмі «Время», сам Бєсков виступив там. Ну і дали мені завдання, я приїхав в Кончезаспу на базу. Знімай, нічого. Я кажу, ну і інтерв'ю. Ну добре, тренування пройде, я тобі. Проходить тренування, він каже, ну все, ну пока. Я кажу, мені ж, та ти сам же щось. Я кажу, сам я, хто я такий сам? А от Лобановський, якщо Лобановський, то це авторитетно буде вже звучати про підготовку. Бєска вже виступив. Ну давай, Олега. Ну а Базилевич каже, ну чому я? З ним домовлялися, нехай він. Він мені каже, ну все, вирішив, ти сам. Я кажу, сам, цього не буде. От не буде сьогодні. Так тебе ж знімуть з роботи. Я кажу, да, не знімуть, але я... Мені там вклеють щось, але я не буду робити сюжет. Поїхали. І не було сюжету в програмі «Время». А чекали ж, вони чекали, бо ж знімали. І наступний раз уже він так поставився до того, що, каже, тут небезпечно. І дав інтерв'ю. І з того часу я ніколи не наступав, як то кажуть, на горло. Я не набридав з цим. Але якщо треба було, без пояснень, все, телефонував. І тому, можливо, тому... Весь час от, тренування, якісь збори, кудись виїжджає команда в межах Радянського Союзу чи за кордон, вже вимагалося, тому що був такий колектив, Лобановський, людина сталих таких принципів, ніколи не відходив від них, і довкола нього не було ніколи натовпу таких, знаєте, тих, хто прогиналися, а були ті, з ким працювати було комфортно. Ну, кажуть, що журналістів він не дуже шанував, хоча насправді це не так, напевно. Це не так. Він людина високоінтелігентна. Просто він, знаєте, як високий професіонал, він не виносив і не міг перенести спокійно дилетантство. У нас же, знаєте, наших колег багато хто, цигарку взявши і чашечку кави, дивлячись, ну зараз інтернет, а тоді придивляючись пресу, уже вважає, що він все знає глибоко. Не знаючи тих людей, з якими працює той же Лобановський, не знаючи взагалі, от, не розуміючи психологічно, що це за людина. Для нього це високий назріст і дуже якийсь неприступний чоловіка, який... І ще починає там, він же пресу представляє, а тут тренер і раптом така особистість, яка не хоче спілкуватися. Хоча ті, хто хотіли, ті, хто вміли і ті, хто знали предмет, ніколи від нього не одержували якихось таких негативних відповідей. Валентин Васильович, ну зараз часи змінилися. Як ви вважаєте, чому в Україні зараз не народилося такого нового Лобановського? Ну, спочатку будемо про ту епоху казати, коли був Лобановський, і така постать з собою затуляла деяких. Вийшли потім, ви бачите, Мирон Маркевич, як пішла його. Я вважаю, що от Сергій Ковалець зараз потенційно така фігура, дуже розумний, зважений і спокійний тренер. І що цікаво, от я... 70-ті роки, оце коли ми вже почали, так мовити, ну я не скажу, що дружити, але в хороших таких відносинах з Валерієм Васильовичем, я у нього колись там, перед матчем якимось міжнародним, ми були там в одному готелі, і вранці бігали завжди кроси. От команда тренується, а він накручує кола, і от тоді з ним можна говорити, коли йде навантаження, він відчуває, що я теж не відстану. Я його запитав, от хто з цих хлопців може сказати про себе потім, що він буде тренером? Він каже, у мене учнів не було і не буде, якщо хочуть бути послідовниками. Але я скажу про Михайла Фоменка, сказав він. Людина
І це ж було, ну, було 74-й рік, 75-й чи 76-й, вірніше. Бачите, що зараз. І от такого, звичайно, тренера, який вміло поєднував, він компілював найкраще все, що було з інформації у світовому футболі, і все це от перекладав на терези нашого українського футболу. Валентин Васильович, ну, ми згадали Фоменка, все ж таки цього року збірна під його керівництвом добре виступала, але не змогла пробитися на мундіаль. Це футболи. Це прірва між нами і топ-командами, як ви вважаєте? Це не прірва. Це, ви знаєте і всі бачили, як все проходило. Все могло бути інакше в тому матчі. Але щодо того, що от слабка країна, і до нас і ставлення таке. Зараз, от зараз би, та ті ігри зовсім по-іншому в світі і в футбольному світі, так що політику вже дуже важко відділити, зовсім по-іншому ставляться. І, можливо, все було б інакше. Ну, суперник – збірна Франції. Остання сходинка, пройти її було майже неможливо. В силу багатьох, як ви розумієте, причин. Як би там не було, що у нас, що там, судді – це люди і відношення. От, знов-таки до країни, яка трошки слабкіша. Антон Васильович, ну, а про сьогоднішнє «Динамо», скажімо, Лобановський зрадів би, що вони нарешті взяли кубок, виграли у «Шахтаря», так, але четверте місце в чемпіонаті, так би… Ні, він би не радів. Чесно кажучи, він максималіст. І не зрадів би. Він тільки порадів би за Сергія Реброва, за свого колишнього гравця, за людину, яка, ну, дійсно, я вважаю, що, ну, ми можемо з вами вважати все, що завгодно. Господарі клубу там будуть вирішувати. На жаль, у нас часто це від їх настроїв залежить. Але Сергій показав себе все-таки тим, хто хоче і може уже на цій посаді, отак вийшовши з тренера другого складу там, на передній позиції. Думаю, економічно вигідніше. І вигідніше для команди, яка все ж таки, я сподіваюся, що київське «Динамо» буде таким, як воно було, суто українським клубом, через декілька років. Ну, от порадів би він за Сергія Реброва. Це безперечно. Валентин Васильович, ну, можливо, Шахтар здав позицію, свої позиції, він поступився до «Динамо» після Майдану. Як взагалі Майдан переформатував карту футбольної країни? Там, і «Металіст», може, теж похитнувся, так, Шахтар? Ну, там, мене, ще... на жаль, ну, Майдан, то тут тільки позитивні зрушення. Те, що на Сході відбувається, це дзеркально навпаки. Це погані люди взяли модель і перевернули, як то кажуть, ну, з допомогою наших сусідів північних. Але я вважаю, що Шахтар от в цьому матчі, фінальному на кубок, і Луческу, і гравці недооцінили київське «Динамо». А, вони вже, бачиш, що до медалей не дотягнулися. Ну, що з цими хлопцями? Ми вже з ними тут розбиралися в рамках чемпіонату України. І раптом хороша тактика. Нормально показували себе наші хлопці, вихованці динамівської школи, вихованці українського футболу. На них треба все ж таки робити хороший акцент. І не зовсім, так би мовити, ті придбання наші трансфертні, про які говорили критично, вони теж показали себе непогано. Сподіваюся, що от це коротенький інтервал, цей коротенький літній, все ж таки піде на користь київському «Динамо». Валентин Васильович, ви... телекоментатор спортивний не в такому класичному вигляді. Ви багато екстремальних таких аспектів маєте в своїй діяльності. Вам де сподобалося більше грати у футбол? В Гімалаях чи в Антарктиді? Ви знаєте, спочатку мені здавалося, що в Гімалаях, тому що на таких висотах для нас аматорів, от я ж не майстер, і мої види це, де я майстер, це веслування, там боротьба. Але футбол, це я ж хворів їм. На великій висоті, під 6 тисяч, за 6 тисяч метрів, там не можна бігати. І тому тут все відіграє головну роль, ну, технічне, так би мовити, оснащення. Тому ти не викладаєшся повністю, зате ти точні удари, там, передачі короткі, причому за тривалістю матчі по 10-15 хвилин тайм більше не витримаєш там. Зате в Антарктиді, ну,
це, чесно кажучи, от двічі вже там провів один-два турніри, значить, і от цього разу теж грали по коліна, правда, снігу. Це теж щось таке фантастичне, зовсім інший світ. Тому футбол, він, от зараз дивлюся на ці гори, знов-таки хочеться, тому що Антарктида от уже позаду два тижні як, а тепер націлимось на такі льодовики, на яких іще не грали, і восени, можливо, там зіграємо. Оці такі аматорські матчі, але вони дають дуже багато для пізнання себе самого. І справжнє щастя приносять тим, хто йде зі мною разом в гори. Я просто люблю страшенно, коли люди йдуть щасливими вже після такого. Це ж не просто піднятися. Ну і що, кілька разів так було. А потім я придумав, що давайте в футбол грати. Потім наші українські олімпійські ігри там в Гімалаях вже провели, крім футболу, там ще і легкоатлетичні дисципліни використовували, штовхання ядра, стрибки з місця, тому що бігати знов-таки з розбігу не можна. Так що тут багато плюсів, які дають справжнє задоволення. І футбол вже помножується так на це. Ви, як завжди, в сповненні планів. Ми побажаємо реалізувати вам усі плани, Валентина Васильовича. Шановні друзі, я нагадаю, що у нас сьогодні гостем студії був популярний і легендарний спортивний телекоментатор Валентин Щербачов. Дякую вам, пане Валентине. Дякую всім. До побачення.